Lovers. Привіт, Hip Hop Lovers. What's up? Це Лекс. А це Вікі. І ви дивитесь Лекс і Вікі Rap Zone. Сьогодні субота, отже, сьогодні новий випуск контенту від нас, і це буде Рома Майк з його кліпом і синглом «Відображення». Єп, в Роми Майка вийшов дебютний альбом. Рома Майк – це ідеолог гурту «Ешелон», раніше «П'ятий ешелон». Він артист вже з десятилітнім стажем, фактично не знаю про нього дуже багато. Я особисто почав чути його сингли спочатку як сольного артиста, і тільки там якісь попередні треки з гурту «Ешелон» мені чулися, але от появилося, якщо чесно, бажання переслухати його ранню творчість після цього кліпу. Цей кліп я вже бачив. Я ні. Так, Віка не бачила, але хочемо оглянути, і нас просили оглянути цей трек. Маршал, дякую тобі. Наш дорогий Маршал, ми це робимо частково для тебе і з твоєї з твоєї подачі, з коментаря, який ти нам залишив. Так, вийшов альбом в Роми Майка, він доступний, ми можемо залишити посилання під цим відео, і альбомчик називається... Як він називається? Нема, хуйовий лінк. Де тобі зручніше? Вибирай. Рома Майк, окей. А. Так і називається альбом. Тому трек «Відображення». Кліп станом на сьогодні, 20 листопада, набрав 1500 переглядів, але 197 лайків і жодного дислайку. Що для українських релізів новина, бо переважно хейтять. Там. Готова? Там. Кендрік стайл. Клас, там він іде? Ви бачили якийсь кадр з платом? Класні кадри, капець. Що скажеш, які перші думки, асоціації тебе сюжет складає? Що він, не то щоб скаржиться, а власне описує якийсь наш, може, жорстокий, а може, якийсь просто несправедливий світ. І, типу, там почули, що повітря як шваль, якийсь вихід в астрал, це мені нагадує якийсь тріп. Типу, якийсь як пошук себе, можливо, да? Бо тому що тут він в ролі, не в ролі дівчини, а одягнений в дівчачий одяг, там вже не будемо там гратись в гендерні якісь війни, просто вдягнений в плаття, і тут він вдягнений як, такий, типу, більш строгий, там, джинси, худі, і, типу, він шукає себе, можливо, не знаю, або якісь іміджі різні його теж, типу, різні. Я сприйняв, що це він, як особистість, з нього є чоловіча сторона і жіноча сторона. Mm-hmm. У нас всіх в людях є дві частини, хромосоми. Там, я не знаю, як це ділиться, але стереотипно мужик там має бути мужиком, дівчина має бути жіночна. Але так не є, бо в кожній людині є якась частина фемінітивна, а частина більш чоловічна. І мені виглядає так, ніби це його чи внутрішнє якесь внутрішній стан, чи внутрішнє альтер-его, з яким він спілкується, перетинається і шукає. От в тексті там сильно
зараз не можу сходу зловити всі лірікси, але по факту це може бути якийсь і важкий день, і в нього от ці думки такі закрадаються, що він, де він. Насправді мені, і це зараз прозвучить, напевно, дивно, але мені ці лірікси нагадує, ніби він написав вірша і поставив його на пісню. Ну, тобто, ну, обвіз, що логічно, так і робиться, так, але, типу, от я от читаю зараз з Ютубу, да, вірш, і я би, типу, подумала, як би він його читав. Повітики заплющені, вітер огортає моє тіло, як плющ, вжимає плечі дужче, піздовою в дужки, дерево друг. Типа, якісь такі мені зразу... відчувається, що ніби це колись був просто вірш. Може, я не права, але таке має. Може бути. Раніше в Роми Майка був кліп «Бути мужиком». От я пам'ятаю просто. От мені того також дуже нагадало плаття Кіт Каді виступ недавній на SNL-шоу «Sad People». І, ну, тобто, я взагалі не сприйняв це як якийсь там гендерний зараз. Ну, да, хоча, коли нормально. Дивився Кіт Каді, то сприйняв зразу. Я такий, типу, що відбувається, що з ним не так. А тут вже якось після Кіт Каді аналогія простіша. І мені дуже нагадало також Fight Club, бійцівський клуб, фільм. Де теж в головного героя була внутрішня боротьба. Він мав альтер-его там Бреда Піта і цієї жінки. І от. Ну, да, чи мені це дуже нагадало. І ще не один Кіт Каді взагалі, типу, пропагує плаття і такий, перепрошую, фемінітивний, типу, стиль для чоловіків. Там той самий і ASAP, і Родман, це взагалі вже, ну, старий дядько, дідо, скажімо так, який, типу, фоткається на журнали в платтях. І той самий Harry Styles, він взагалі там створив свій бренд і продає чоловічі лаки для нігтів. І, ну, тобто, зараз ця штука набирає дуже-дуже такої великих Unisex. Оборотів. Та, you and I, секс. Це сложний жарт. Ставиш друзів. Да. І ще щось хотів сказати. А, і Курт Кобейн, власне ж, Кіт Каді, коли виступав в цьому платі, це був шатаут Курт Кобейна, коли він виступав. Тому це вже давніше тянеться. Я читав деякі там коменти в всяких хіп-хоп-чатах українських, знаєш, вже напівгомофобські. І, ну, тут для нас, для України, це може бути трошки сміливий крок. Але він молодець. Але ну, мені так. Дуже сподобалось. Мені теж. Дивимося далі. Мене пляшка опіля. Класно грає теж, знаєш, типу, емоції. Дивиться, чи ніхто не бачить. Дуже цікаві кадри такі, мені подобаються. Мені теж. Це круто зняла. Класно. Ну, реально круто зняла. Дуже класно. Просто і такі стильні кадри мені. Це теж класні поноги і... Знаєш, такий трек увімкнути, коли не знаєш, що робити далі, ввечері під пляшку опілля і подумати, ну, хто курить сигарети, там, напевно, під сішку, комусь під банку, шмалі, як повітря повне шмалі, і дуже такий меланхолійно-задумливий вайб дає трек, і відеоряд так само. Звідки Рома Майк взагалі?
Я не впевнений, можливо, знову Волинська або з Києва. Я читав про нього статтю на Rap.ua, це все, що я про нього знаю, реально. Але після цього захотілося переслухати старіші альбоми і гурт «Ешелон» і переслухати весь цей новий дебютний сольний альбом. Я чув пісню «Дощик», «Вітєрок» і «Бути мужиком» до цього. І от тепер він ображені. Ну, знаєш, коли людина вже 10 років в репі, коли вона типу стільки випускає, і ну, цей кліп реально мені дуже подобається. Типу, він знятий в одній локації, це типу гра одного актора, типу роздвоєння особистості. Тут немає якихось луків, аутфітів, бозна чого. Якби, ну, дорогого я не знецінюю, але просто сама робота тримає. Режисерська, типу, дуже крута, цікаво, хто це йому знімав, тому що... Ну, давай подивимося. Має бути, думаю. Режисер Назар Дзюбинський, оператор Саша Оранський. Де це було? Локація палац Жевузьких Лянцкоронських. Де це є? Цікаво. Гудзик Продакшн. Ну, зібрав команду, бачиш, все-таки нормальна команда, велика, працювала над цим, і воно зразу відчувається, де це є. Це розділ. Прикольно. Закинутий палац, так, в роздолі. Це міні-реклама палацу, і хай би вже його реставрували, бо виглядає жахливо. Опілячка. Після цього треку захотіла зупіля. Класно. Таким предлогом і зняли кліп. Цікаво, що на даний... На даний час потребує... Ой, просто я як знала. Ну, насправді, так, да, то ж видно, що... То дуже закинуте приміщення, але напевно має свою велику історію українську, тому да. Шатаут Ромі Майку, Hip-Hop Lovers, сподобався кліп. Да, пишіть, дуже сподобався. Як вам? Дуже шкода, що так мало переглядів, типу 1500 переглядів, а робота реально варта уваги, на мою особисту суб'єктивну думку. Я сподіваюся, що ви знайдете час і переглянете цю роботу, бо хлопець постарався, і вся команда Гудзик Продакшн. Пишіть, які ще треки і кліперами Майка, або інших українських виконавців ви б хотіли, щоб ми оглянули. Ми за український крутий продукт і контент. Будемо промоутити всіма силами, і хотілося б навколо цього сформувати класний ком'юніті наших глядачів. Тому пишіть коменти, ми це цінуємо. Та лайкайте цей відос, підписуйтеся на нас, ставте дзвіночок, якщо вам приходили сповіщення, що ось український Ютуб випустив ще один відос. Ми вам дуже вдячні за те, що ви залишаєтесь з нами, підтримуєте нас і не забувайте переглядати наші нові роботи. Слухайте EP Давіки, моє EP. Залишайтеся in touch з Олексієм, Lex Pun Intended. В нього недавно стаття на Rap.ua вийшла, дуже класна, про фільм Swagger. І також він планує скоро випускати і ці треки нові, і EP-шку. Єп, у нас квіток буде з Вікою навіть. Та, тому не пропускайте це також класний український продукт, який ми плануємо скоро випустити. Це був Лекс. А це Віки. Ви дивитесь Лекс і Віки Rap Zone. Peace. Карен, ще на 6 чи все? Як ти почуваєшся, якщо ні, то можемо. Щас, то не так. Добре, я знаю, давай тоді.